Бібліотечно-інформаційні центри – саме так відтепер називають усі колишні бібліотеки, оскільки тут можна не лише почитати книжки, а й поринути у віртуальний інформаційний світ. Саме такий центр створено і в школі гуманітарної праці. До науково-виховного комплексу «На круглий стіл» вперше були запрошені фахівці бібліотечної справи не лише з Херсона та області, але й з Миколаєва, Криму, Полтави та Києва. Сьогодні не секрет, що книга поступається у інтересах і у дозвіллі перед іншими більш звабливими заняттями – комп'ютером, інтернетом, телебаченням і так далі. І тому бібліотекарі змушені, і це слово у гарному значенні цього слова, знаходити інші більш модернові, більш цікаві прийоми роботи з дітьми, прийоми популяризації книги. Вони намагаються зробити все для того, щоб звернути увагу дитини на таке корисне, крім того, щоб цікаве, ще й корисне заняття, як читання книги, спілкування про прочитане. З 2007 року на базі херсонських бібліотек проходили щорічні аукціони бібліотечних інновацій, де фахівці з півдня України і не тільки обмінювались досвідом та поглядами на роль та місце IT-технологій у бібліотечній справі. Управлінці Херсона вважають, що любов дітей до читання треба стимулювати. Завдяки цьому заходу, який сьогодні відбувається, ми вже сформулювали на наступний рік, будемо проводити такий конкурс шкільних бібліотек. У нас є вже досвід, ми проводили конкурс шкільних музеїв у 2011 році і в 2013-2014 навчальних роках також проведемо такий обласний конкурс шкільних музеїв і обов'язково шкільних бібліотек. Директор школи гуманітарної праці переконаний, саме книга в першу чергу формує світогляд дитини. І нехай вона буде навіть і не паперовою, а на електронних носіях. Артем Олександрович впевнений, в цьому випадку інноваційні технології йдуть лише на користь. Головне – навчити дитину правильно обирати те, що необхідно. Ми повинні дати їм вірні орієнтири не тільки в житті, але й в інформаційному обществі, в постіндустріальному інформаційному обществі, в якому ми знаходимося, щоб наші діти не стали жертвою мошенників, інформаційних і будь-яких інших, щоб вони вміли правильно знайти інформацію. Для цього потрібні знання основ наук і закономірності хранення і використання інформації. І найголовніше – лічний опит. Аби адаптувати дітей до IT-технологій, у навчально-виховному комплексі створюються усі можливі умови. Рівень сучасності бібліотечно-інформаційного центру школи гуманітарної праці оцінили і учасники семінару. Те, що я сьогодні тут особисто побачила, мене дійсно вразило. Це не просто шкільна бібліотека, це дуже легко сказано. Це той кабінет номер один, про який всі говорять в освіті, який уже переступив грані допустимої творчості. Так що все дуже суперово, дуже класно. Так, президентський проєкт з реалізації соціальних ініціатив «Діти. Майбутнє України» передбачає звернення уваги на культурно-освітницький розвиток дітей. Впровадження новітніх технологій у навчальних закладах та реформування бібліотек, на думку управлінців, процес неминучий. Як він проходитиме і до якого результату призведе, побачимо згодом. Зараз Атріан Віталій Бізюк, телеканал «Херсон плюс».